Мої вітання усім. В ефірі «Тема дня» на Суспільному. У студії для вас сьогодні працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Керівництво Житомирщини і Хмельниччини та представники Понінківської картонно-паперової фабрики напрацювали покроковий план виконання робіт з будівництва нових очисних споруд підприємства, аби вирішити проблему забруднення річки Хомора. Цьому передували акції протести жителів обох областей. Як це було, давайте нагадаємо у коментарях, а потім повернемося у студію і поговоримо про те, коли і як почнуть рятувати Хомору. До нас звернулись мешканці СМТ Понінка з кричущою ситуацією. Там справді гине риба, вмирає річка, всі викиди з їхньої місцевої паперової фабрики йдуть в річку Хомора. Ми, коли виїхали на місце, ми справді зафіксували ті викиди. Ми в ніякому разі не закриття заводів, завод мусить працювати, там працюють люди, але за модернізацію очисних споруд, за встановлення фільтрації. Акція протесту відбулася і в Понінці. Там зібралося близько 150 людей. Серед них і жителі сіл Житомирської області, через які протікає річка Хомора. Люди скаржаться на забруднення повітря та водойми викидами з паперової фабрики. Одна ж сажа, ні за що не взятися, ні за що не торкнутися. Вийде з хати, а воно все. Без хустки не можна знайти. У голові його так візьмеш, і як в тебе нігті чорно. Щовесни масова величезна загибель риби. Збирається до нівіт. Відкладення, вони з часом накопичуються, вони утворюють такі пласти, які при високій температурі улітку вода прогрівається, відбувається процес гниття. Сморід неймовірний. Суть зустрічних кроків ми зараз не вскриваємо. Вони будуть всі в правовому полі. Фабрика займається випуском паперової продукції. Ми не використовуємо ніяких хімікатів, тобто в нас йде сугубо виробництво на крохмалевій основі. Крохмаль – це органіка, тобто органіка вона не є шкідливою. Мова йде про недостачу кисню у воді. Недостача кисню може бути спричинена багатьма іншими факторами. Були всі відповідні державні інстанції, які надавали ці дозволи, погодження, відповідні комісії. Все було пройдено і виконано згідно чинного законодавства. Отож, які кроки і коли потрібно реалізувати, аби врятувати річку Хомору, говоримо сьогодні з Русланом Якубашем, заступником директора Департаменту агропромислового розвитку, екології та природних ресурсів облдержадміністрації, начальником управління екології та природних ресурсів. Доброго дня. Та Олегом Ліщуком, старшим державним інспектором з охорони навколишнього природного середовища управління Держекоінспекції в Хмельницькій області. Мої вітання. Пане Руслан, думаю, почнемо з того все ж таки покрокового плану, який анонсували на початку. Які ж заходи заплановані і коли почнеться їх реалізація? Добрий вечір, шановні хмельничани. 21 червня 2018 року на Понінківській картонно-паперовій фабриці було спільне засідання Хмельницької та Житомирської регіональної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Дане засідання було зініційовано керівником Хмельницької обласної державної адміністрації Вадимом Михайловичем Лозовим та керівником Житомирської обласної державної адміністрації. Мета комісії була – це перевірка виконання попереднього протокольного рішення, що було зроблено, чи виконані в повному обсязі попередні доручення, зафіксовані в протоколах. Також було розглянуто та визначено ряд заходів, і станом на 21 червня 2018 року були визначені чіткі кроки, кроки дій щодо усунення впливів на навколишнє природне середовище, а саме перевищення гранично допустимих скидів в процесі виробництва своєї господарської діяльності суб'єкта господарювання. В даному протоколі, який підписаний головою Хмельницької обласної державної адміністрації та житомирським головою обласної державної адміністрації, визначено чіткі процедури, чіткі дії щодо усунення постійних або виявлених порушень. А саме, це по реконструкції самих очисних споруд. Це, якщо можна, я зараз зачитаю протокол. Давайте вже зразу до тих заходів, які будуть впроваджуватись вже зараз. Коли вони мають
все ж таки початись, і які заходи взагалі запланували для того, щоб забруднення усунути і усунути вплив самого виробництва на річку, на її забруднення. Будь ласка, одним із пунктів генеральному директору ТОВ «Понінківська картонно-паперова фабрика Україна» забезпечити проведення реконструкції очисних споруд відповідно до встановлених планом, графіком, терміну. Додаток 1, він тут є також в документах. Другий пункт – забезпечити проведення реконструкції котельні відповідно до встановлених планом, графіком, термінів. Теж в додатку визначено. Головам Понінківської і Баранівської Новоград-Волинської радміністрації спільно з головами Понінківської, Полонської, Баранівської об'єднаних територіальних громад в найкоротший термін забезпечити проведення лабораторних досліджень за участю Інституту колоїдної хімії води імені... Пане Руслан, але да. це те, що було прийнято на засіданні комісії. Так. А вже сам графік, як на сьогодні будуть, якими кроками буде усуватись проблема, яку ми вже маємо не один рік? По графіку, згідно самого протоколу, контроль за виконанням даного протоколу покладено на Департамент агропромислового розвитку, екології та природних ресурсів. В департаменті, в якому я працюю, ми зробили запити на саму фабрику Понінківську і отримали від них план-графік проведення переоснащення очисних споруд, затверджений генеральним директором, підписаний технічним директором, начальником відділу і головним інженером, якому зазначено, що прийняття та вивчення проектної документації 15 липня 2018 року, виконання заходів щодо проведення оцінки впливу на довкілля 4 місяці з дня засідання, тендер на проведення будівельних робіт 1 березня 2019 року, осушення ставка біологічної очистки номер 1 листопад 2018 року, ну і відповідно встановлений термін по інших заходах по реконструкції і будівництву самих очисних споруд. Пане Олеже, а які ваші висновки з приводу стану річки Хомора на сьогодні? Державна екологічна інспекція співпрацює з Хмельницькою обласною державною адміністрацією щодо ситуації, яка сталася навколо річки. І ми у силу наших повноважень здійснюємо державний нагляд, контроль за дотриманням вимог природоохоронного законодавства, це перше. І так як склалася така ситуація, то нами організовано і проводиться кризове моніторингове спостереження за станом забруднення поверхневих вод річки Хомора. От, наприклад, з даних заходів в останній ми 11 липня відібрали проби і провели інструментальне лабораторне дослідження показників складу та властивості вод річки Хомора. За даними показниками, до речі, спостерігається, що хоча водність річки Хомора достатньо низька, але показники якості води покращилися. Це станом на 11 липня. Наскільки вони покращилися? Не зафіксовано ніяких таких достатньо великих місців забруднюючих речовин, зокрема органічних речовин. Це показник хімічне споживання кисню та біохімічне споживання кисню. Адже сама проблема, вона, ймовірно, криється в тому, що сказав представник фабрики. Отут в сюжеті, коли починалася передача, було сказано, що ми в виробництві нічого шкідливого не використовуємо. Ми робимо з папером на основі крохмалу. От крохмал якраз це левова доля тих органічних речовин, які надходять у річку. Сама по собі крохмал речовина не є шкідливою, але коли вона потрапляє в річку, то при недіючих очисних, то річка якраз зазнає у той ситуації, яка стається, донні відклади і пониження вмісту кисню. Якраз тут і причинно-наслідковий зв'язок, мабуть, є між першим і другим. Пане Руслане, але ж Понінківська картонно-паперова фабрика давно отримала припис про те, що очисні споруди не працюють так, як мали би працювати, і про те, що їх треба реконструювати, замінити, перебудувати вже були давно. Чому на сьогодні немає жодного результату? Справа в тому, що щодо виконання приписів, департамент агропромислового розвитку, екології та природних ресурсів – це не наш припис. Ми не маємо функцій видавати і контролювати. Але ви маєте важелі впливу для того, щоб в області вирішити питання з тим, щоб картонно-паперова фабрика почала роботи зі своїми очисними спорудами? Важелі впливу в нас відповідають чинному законодавству і положенню про наш департамент. От, будь ласка, стосовно роботи структурного підрозділу департамента, ми разом в співпраці з Державною екологічною інспекцією
27.04.2018 року зробили запит до керівника Державної екологічної інспекції з переліком всіх очисних споруд. Є всі очисні споруди і попросили їх одним із пунктів надати кількість проведених заходів державного контролю, кількість вільних фактів забруднення поверхневих вод внаслідок скидання стічних зворотних вод. Ви отримали ці всі результати? Ми отримали результати. Ну. На підставі тих результатів ми також звернулися в межах положення своїх повноважень головам районних державних адміністрацій, міським, міст обласного значення, головам територіальних громад за підписом першого заступника голови адміністрації, де вказуємо, що за інформацією Державної екологічної інспекції щодо проведення заходів державного контролю. Пане Руслан, я розумію, але ми хочемо почути, які дії конкретні. Так, я ж вам конкретні дії кажу. Ми з метою недопущення забруднення навколишнього природного середовища водних об'єктів стічними водами просимо вжити вичерпних заходів щодо належного обслуговування, надати пропозиції по реконструкції самих очисних спорудах. От ми і працюємо в межах визначеного положення законодавства. Ми не маємо контрольної функції органам місцевого середування. Ми також висвітлили на сайті відповідне положення, да, про перелік документів. Орган місцевого середовища, це ж здійснюють фактично, якщо в них є в разі виявлення скидання перевищення гранично допустимих скидів, то це, як правило, здійснює комунальне підприємство, наприклад, міської ради, тої чи іншої, так? Так ми пропонуємо їм звернутися, якщо їм є потреба, їх повідомити державну Хмельницьку обласну державну адміністрацію, департамент. Ми висвітлили положення, яким чином можна отримати кошти з фонду охорони навколишнього природного середовища. Порядок сам. Ми допомагаємо і готові допомогти в межах закону використати кошти, провести реконструкцію і вжити вичерпних заходів, щоб такого в подальшому не відбувалося. Добре, я перефразую своє питання. От ми маємо навколо цієї ситуації, по-перше, це проблема для нашої області і для сусідньої також. А по-друге, ця ситуація набрала вже великого розголосу. Є позови до суду, є приписи, і протягом 3 років ситуація не вирішена. То хто у цьому випадку не допрацьовує? Хто оцей процес тормозить, можна дивіться, так сказати? Дивіться, станом на сьогодні, я хочу ще раз зауважити, керівника області стоїть на особливому контролі всі очисні споруди області і стан навколишнього природного середовища. Якщо ви хочете знати ситуацію спочатку, я вам її розкажу. Не спочатку, я хочу знати, звідки чому ми прийшли чому? До такого результату. Так я ж вам хочу розказати. У нас на території, візьмемо, наприклад, місто Хмельницький. В місті Хмельницькому є комунальне підприємство, яке надає послуги по прийманню, забиранню стічних вод для подальшої очистки і, відповідно, скидання там в Південний Буг, інші поверхневі води. У нас на території міста є також автомийки, наприклад, так, які використовують... Давайте зразу говорити про Понінку. Я взагалі, це воно зв'язано. Ви знаєте, сама річка Хомора, це ж не, на ній не здійснює свою господарську діяльність або виробничу, лише один собі господарювання. Добре, я дозволю собі вас перебити. Ми дізнавались і в активістів, і мешканців селища біля річки Хомора, яка сьогодні ситуація. У нас є коментар телефоном, прошу дати у студії. І також відео, яке сьогодні було знято. На сьогоднішній день ми маємо знову скид, тому ситуація при річці є жахлива, річка є смердюча, річка є сьогодні сивого кольору. Якщо ви вийдете в Фейсбук, ви побачите, там наші активісти знову викладають звіт, тому що ситуація знову критична. І вона не покращується аж ніяк, і ми цього покращення взагалі не бачимо. До невідкладення більшими і ще страшнішими. А з приводу план дій, то не план дій, то замилювання очей. Тому що кілька пунктів, які вказані, що вони мають виконатись у 2018 році, то є вже фактично виконані пункти. На сьогоднішній день вони там вказані, один з пунктів – це осушення першої карти. Перша карта стоїть суха вже не перший рік. Потім під'їзд до карти для виконання робіт, там якось написано, що чи створення під'їзної дороги, чи ремонт, ну, факт того, що там про дорогу. Та дорога ще 60-х років там є, їй нічого не бракує, вона абсолютно нормальна. А те, що пишеться на 19-й рік, пункти планів, ну, ви ж самі розумієте, вже ситуація йде не перший рік. І те, що вони пишуть, що вони планують виконати у наступному році, вони мали виконати ще у 16-му, а то й у 15-му. А те, що вони відтягують час, правильно, пройдуть вибори, пройде все, і потім всі знову про це забудуть. Тобто, ну, це просто відтягування часу, я рахую. То я, як житель на сьогоднішній день того регіону, який страждає від екологічної такої ситуації страшної, яку створює фактично одне виробництво, да? Я рахую, що...
людина, яка приватний підприємець, яка займається діяльністю, вона має працювати в рамках закону. І на сьогоднішній день, якби вони зробили призупинку фабрики хоча б на 2-3 неділі, щоб зробити хоча б дійсно якісь заходи, які можуть справді покращити ту екологічну ситуацію. Пане Руслан, чи можливо сьогодні призупинити хоча б тимчасово роботу підприємства, аби модернізувати настільки, наскільки можна ці очисні? Призупинити, як правило, призупинити можна суб'єкт господарювання. Призупиняється не лише суб'єкт господарювання, якщо є підстави, звичайно. І відповідно... Тобто недостатньо підстав, щоб зараз зупинити... Дивіться, яка ситуація. Я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Підстави для призупинки, навіть не господарської діяльності, законом передбачається призупинка цеха, виробництва, устаткування, да? Але це здійснюється, виявляється при державному заході нагляду контролю. Якщо ми не вчиняємо заходи щодо призупинки того чи іншого суб'єкта господарювання. Але ви можете на це повпливати? Яким чином я можу про це впливати? Я вас питаю, ви представник департаменту. Я, відповідності до положення, в мене не прописано одні із пунктів, що я можу заявляти позов щодо призупинення господарської діяльності до суду того чи іншого суб'єкта господарювання. В мене це відсутній пане Олег, пункт. Які заходи сьогодні робить Держекоінспекція для того, аби вирішити питання? Якраз ці питання, які були адресовані Руслан Анатолійович, вони відносяться до повноважень Державної екологічної інспекції. І приписи наші надаються, приписи являються результатами проведення заходів державного нагляду контролю. Коли ми проводимо перевірки, то по всіх виявлених порушеннях ми надаємо приписи. А для того, щоб здійснити призупинку діяльності суб'єкта господарювання, необхідно порушення, які систематичні, не усуваються, і тоді матеріали передаються до суду, і вже суд визначається з рішенням про зупинку тої чи іншої дільниці або суб'єкта цілком. Але разом з тим я хочу сказати, що Державна екологічна інспекція ініціювала скасування дозволу на спеціальне водокористування та нормативу органічно допустимого скиду. Для даного суб'єкта господарювання зараз справа з даного приводу перебуває на судовому розгляді, і якщо суд прийме рішення про скасування дозволу, фактично це буде означати, що через місяць після скасування підприємство повинно зупинитися. Тому я можу сказати, що ми вжили досить серйозних заходів впливу для підприємства. Навіть ще до прийняття рішення, я думаю, що керівництво та власники даного підприємства повинні серйозно задуматися і вживати вичерпних заходів для того, щоб усунути в подальшому забруднення навколишнього середовища. А наскільки оцей план дій, який був озвучений паном Русланом, все ж таки може, як швидко він може вплинути на те, що поліпшиться якість води? В першу чергу, незважаючи на те, що прийняті кроки згідно цього плану, я вважаю, і про це Державна екологічна інспекція і керівництво області говорило з керівництвом підприємства, мінімізувати вплив підприємства на час проведення всіх цих робіт. Адже є норматив гранично допустимого скиду, і підприємство не повинно скидати з перевищенням встановленого гранично допустимого скиду, а також здійснювати інші якісь запові скиди. Тому ми попереджували про те, що якщо будуть такі випадки, то на рівні з керівництвом області ми проговорили те, що якщо стається якась нештатна ситуація, пов'язана із забрудненням річки, ми за 2 години виїжджаємо, фіксуємо дану ситуацію, тому важко буде керівництву підприємства зробити якісь такі навіть залпові скиди, як це імовірно і робилося раніше, що вночі тихенько щось спустили, а вранці ми вже не винні, ми білі і чистенькі. І, на жаль, неможливо ті заходи, які прописані, зробити за тиждень, за місяць, тому що є процедури, які передбачені законом, є досить значні об'єми робіт, тому на це є визначені терміни. Наприклад, недарма термін 4 місяці наданий на проходження процедур, пов'язаних з тим, що раніше називалися державною екологічною експертизою, а зараз оцінка впливу на довкілля, тому що це процедура, яка визначена законом, такий термін триває 3 місяці. Так само треба проєкт погодити, треба його виготовити належним чином і після того приступити до будівництва. Це не так, що закрили краник і все стало добре. Але я наголошую на тому, що навіть на час проведення всіх робіт, передбачених рішенням комісії ТЕБ, підприємство повинно так здійснювати господарську діяльність, щоб мінімізувати вплив на навколишнє середовище, в тому числі на річку. А як ви це відслідковуєте? Мінімізувало воно зараз чи ні? От ми ж бачили результат. Вже був сьогодні зранку, активісти фіксують знов забруднення річки.
Ми під час проведення комісії ТЕП, виїзної і в інших ситуаціях наголошуємо, якщо активісти щось фіксують, то необхідно звертатися в поліцію, необхідно звертатися на гарячу лінію і це фіксувати. На даний час всі ситуації, які до нас надходять, ми і співпрацюємо із поліцією, і самі реагуємо, ми виїжджаємо на всі ситуації, і навіть без надходження таких сигналів ми періодично проводимо спостереження за станом забруднення річки. Все ж таки, якщо переходити від того, що є на папері, коли ми можемо чекати рішення суду, що буде далі і коли ж вже можна буде спостерігати результат роботи стількох інспекцій, управлінь, департаментів і двох областей вже в якісному вигляді до всіх питань? На даний час, як я зазначив, то подані матеріали до суду для... Ну, скільки він триватиме приблизно? Всі матеріали подані? Ми ж не можемо цього сказати. Є порядок проведення судових засідань, є процесуально визначені норми, і лише суддя, який прийме рішення, коли він його прийме, тоді він його зможе оприлюднити. Ми не можемо це сказати, коли саме станеться. А перші результати роботи, коли можна буде побачити? Перші результати роботи, вже думаю, стільки зроблено, от стільки паперів написано, стільки запитів зроблено. Вже можна якось прослідкувати все ж таки тенденцію, до чого це йде і коли перші результати роботи вже буде видно? Це досить така величезна проблема, так? І перші результати роботи, можливо, вже можна сказати, що є на даний час, тому що на даний час підприємство все-таки намагається не здійснювати так зухвало, як це раніше робило забруднення річки. Тобто це було зухвало, ви підтверджуєте? Я підтверджую, що певні були ситуації, коли ми приїжджали, вже з труби нічого не було, а річка нижче була забруднена. Але разом з тим я хочу зазначити, що не лише це одне підприємство призводить своєю діяльністю до такого критичного стану річки. По-перше, це низька водність річки призводить до того, а по-друге, є забруднення вище по течії, як і від комунального підприємства міста Полоно, де теж є проблематика і теж стоїть питання про те, щоб завершити реконструкцію очисних споруд, які забезпечують життєдіяльність міста Полоно. А також є навіть нещодавно у нас була інформація про те, що річка Хомора зазнавала забруднення навіть вище по течії. Тому ситуація є така досить об'ємна і її треба відслідковувати комплексно. До речі, з приводу того, що є і інші забруднювачі, наші колеги у Житомирі, на UA Житомир також робили ефір, і колеги з Житомирської області з вами не погодяться, прошу пряму мову. Ми досліджували якість річки Хомора і на території Хмельницької області, коли здійснювали планову перевірку спільно і позапланові перевірки, спільно з представниками Державної екологічної інспекції в Хмельницькій області і Державної екологічної інспекції України. І якість води в річці Хомора вище скидів Панінки задовільна. Там нема ніяких перевищень. Тобто це якраз і дає підстави на те, щоб казати, що головним забруднювачем є Панінківська картонно-паперова фабрика. Ваш коментар, і він буде дуже доречний, оскільки все ж таки у Житомирській області з річки Случі Хомора люди отримують питну воду, і для них це ще катастрофічніша ситуація. По-перше, Давидова Ольга Васильівна здійснила, приймала участь у проведенні перевірки востаннє у травні минулого року. На той час при проведенні інструментально-лабораторних досліджень саме така була ситуація, що вищі фабрики були перевищення, але вони були менш значні, ніж вищі фабрики. Такі постановки питання, як першорядний, другорядний забруднювач, таких термінів немає. Тобто в нас є ще одне виробництво, яке забруднює річку, так? Якщо у висновку брати. За 5 кілометрів вище по течії є очисні споруди комунальні з метаполонного. І крім того, вже от зараз в цьому році систематично, за результатами досліджень, ми спостерігаємо, що періодично є забруднення, а саме перевищення по ХСК, хімічному споживанню кисню, що означає про надходження забруднюючих речовин органічного походження, навіть вище випуску полонського підприємства. Тому я слова свої можу підтвердити протоколами досліджень, і я б не говорив би з терміном річної давності, тими словами, якими сказала моя колега із Житомирської області. Ну, ми повинні говорити об'єктивно. Так, дійсно, на фабриці є проблеми, але є проблеми ще і крім фабрики. Дуже коротко, в нас дуже мало до кінця ефіру. От скільки Хомора витримає ще в такому темпі? От вона і так неповноводна.
Які найстрашніші ризики є, якщо зараз не почати? Взагалі важко якось таку малювати модель, тому що ми не знаємо, яка буде водні завтра, не знаємо, як повернеться ситуація, я і зрозуміла. Це не входить до наших повноважень. Пане Руслане, які ваші наступні кроки будуть, аби все ж таки убезпечити, коли ми побачимо перші результати не паперевої, а реальної роботи? Як на мене, перші результати вони вже є. Затверджена проєктна документація, визначені терміни реконструкції і шлях вирішення цих питань. Які ці терміни реконструкції? Ну, мій колега зауважив, що для того, щоб зробити реконструкцію очисних споруд... Ну, ви ж сказали тільки, що терміни вже є. То коли має бути завершена реконструкція? Доколи? Реконструкція має бути завершена після того, як самі проєктна документація пройде оцінку впливу на довкілля, визначені законодавством терміни, після того будуть проведені роботи, і, як зазначено у самому графіку, що до... У 2019 році буде проведений, 1 березня 2019 року буде проведений термін на проведення будівельних робіт, визначено переможця. Тільки тендер буде проведений. Ми виходимо з реальних речей. На нас покладено протоколом, протокольно зазначено, що департамент агропромислової здійснює контроль за виконанням протокольного доручення. Ми і це і робимо. Ми направили листи, ми відповідно будемо виїжджати на місця, ми будемо контролювати цю роботу. Але, звичайно, як зауважив колега, це не робота одного дня. Відповідно, тим паче, якщо є здійснені Державною екологічною інспекцією заміри, вони здійснюють постійний моніторинг стану річки Хомора. Дякую, пане Руслане, пане Олеге, що завітали до нас. Усім глядачам дякуємо за увагу. До цієї теми ми ще повернемося, а на сьогодні все. До наступної зустрічі.